Відбулося Рада національної безпеки, про що вже проінформовано суспільство, затверджено, ну щорічно це процедура перед бюджетом, затверджено основні параметри, це буде не менше 5%, мова йде, і я буду наполягати, щоб це було 5,3%, тому що ми хочемо, і я хочу, щоб всі почули, ми хочемо збільшити заробітну плату. Ми останній раз нашим воїнам збільшували заробітну плату ще в 2016 році. Мінімальна заробітна плата, це з того, що ми вимагаємо, це буде 10 тисяч гривень, це буде старт, це стрілець. Більше того, знаєте, відбувається дуже величезна несправедливість, що у нас солдат, який зараз, в даний момент, зі зброєю в руках захищає нашу батьківщину, отримує там 7 тисяч плюс надбавки, а чиновник, який сидить от через дорогу, получає по 30-40 тисяч. Я вважаю, що справедливо було б на час особливого періоду всі зарплати прив'язати до зарплати рядового військовослужбовця Збройних сил України. Хочете собі високі зарплати, піднімайте нашому воїну зарплату. І оцю модель, цю методику ми будемо пробувати імплементувати. На сьогоднішній день йдуть переговори з Кабінетом міністрів, і я надіюсь, що в цьому бюджеті ми врахуємо оці всі норми. Ще раз підкреслюю, мінімальна заробітна плата стрільцю 10 тисяч, відповідно, там градація, ну, практично на 30% ми піднімаємо грошове утримання. Але піднімаючи грошове утримання, ми не повинні забувати і про озброєння, і про житлове забезпечення. Це комплексна проблема, яку ми повинні збалансувати. Я надіюся, що у нас хватить здорового глузду вийти на те рішення, яке дасть нашій армії, якою ми всі пишаємося, далі розвиватися.